Майже 10 тисяч гривень зібрали випускники Олександрійського колегіуму для захисника України «Влада». Він також закінчив цей заклад 6 років тому. Збір влаштували під час урочистостей з нагоди отримання атестатів. Ми вирішили підтримати наших співвітчизників, хто як може. Тим паче, це наш випускник нашої школи. Завдяки цьому ми отримуємо в цій школі зараз атестати. Вчорашні учні 11 А, 11 В та 11 Г класів вирішили віддати свої кишенькові кошти на придбання амуніції для військового. Спорядження було втрачено під час бою, тоді ж отримав уламкове поранення. Від мами мого випускника я дізналась про його поранення і про те, що на даний момент потребує матеріальної допомоги для того, щоб зібрати амуніцію, яка згоріла під час боїв в гарячих точках. Це випускник нашого закладу 2016 року. Людина з активною позицією і завжди готовий прийти на допомогу. Це вже не перша акція в колегіумі з допомоги нашим захисникам на передовій. Олександрійський колегіум, педагогічний колектив, учнівська спільнота, батьківська спільнота завжди підтримують всіх наших воїнів-захисників. Звісно ж, наших випускників, які зараз тримають мирне небо над нами. Вже наступного дня класна керівниця передала владу кошти. Захисника щойно виписали зі шпиталю, і він на добу приїхав додому. Це від наших учнів, від моїх теперішніх випускників. Люблю вас всіх. Хочу висловити слово вдячності своїй рідній школі, в якій провів я все своє життя, все своє юнацтво, Олександрійському колегіуму та всім причетним людям, які брали участь у збиранні коштів на військову екіпіровку. Разом ми сила, разом ми переможемо. Слава Україні! Влад – кадровий офіцер Національної гвардії України. За кілька днів він знов вирушає в одну з найгарячіших точок – звільняти Харківщину. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.